Будемо, раз ми вулицю Цілуховську розпочали, значить цей кусочок, це буде кусок вулиці від вулиці Паркової до вулиці Свободи, щоб ви знали, це не вся вулиця Цілуховського. На інший кусок, зараз проєктна організація «Луцько-Мундур-проєкт» робить проєкт, це від вулиці Свободи до вулиці Чкалова. Значить, на вулиці Цілуховського це буде 426 173, і на капітальний ремонт вулиці Некрасова 232 744. Це має бути водовідведення і асфальтове покриття по вулиці Некрасова. Далі, капітальний ремонт по вулиці Парковій. В минулому році, на жаль, зробили ми ту тротуарну доріжку, частину по вулиці Парковій, це напроти медичного коледжу і напроти редакції, але за цю доріжку ми так і не заплатили. Ми закладаємо реально кошти, 85 тисяч, це будуть кошти з бюджету розвитку, щоб розрахуватися за ці роботи. І якщо будуть якісь додаткові надходження, але ми зараз не включали. Все-таки включити далі вулицю Паркову, щоб вже доробити оцей кусочок вулиці Паркової між вулицею Незалежності від 30-ки до вулиці Київської, бо це вона сама по собі проситься. Вулицю Стуса включили 35 тисяч, бачите, є вона. Бачу. Ну і включили вулицю Галана, бо вже по вулиці Галана, я особисто не рахую, що її першого, можливо, так не можу казати, першопочатково, але вже по вулиці Галана стільки було нарікань, скарг і пропозицій. Це якраз мається вулиця Галана від вулиці Некрасова, туди в ліс до Сільовосхімії. Ми включили 50 тисяч, це міський бюджет, збір коштів за першу реєстрацію. Ну, зробимо проєкт на цю вулицю, а там далі побачимо, як ми будемо розпоряджатися з цією вулицею. І всі інші кошти, які йдуть нам по субвенції, це будуть поточні видатки, це буде ямниковий ремонт, хоча б по центральних вулицях міста Київці. А у нас в проєкті, які виготовлені на ремонт вулиць, там капітальні чи які ремонти, всі задіяні вже? Чи багато ще лежить у вас виготовлений проєкт? У нас виготовлений проєкт по перехресті вулиці Ковальська, Розумителя, Залізнична. Знаєте ви це перехрестя? Ну, вже ми його декілька разів включали. Вже декілька разів воно є. У нас виготовлений проєкт по вулиці Пушкіна від вулиці 17 вересня до лікарні. Ну там не вся вулиця Пушкіна, там частина. І зараз розповідаю, що ж то ще. Ще якийсь проєкт є готовий, але не можу пригадати. А під'їзні до багатоповерхівки тут подобає на минулому році там. Не розробляли проєкт? Ми тільки 10 тисяч на цей рік знову заклали на відведення до 60. Вибачте, не бачу, Дорошенка. А, і є проєкти по вулиці Дорошенка і по вулиці Попака на завершення. Але ми їх навіть і не включали, того що, можливо, давайте включимо вже на 15-й рік ці вулиці. Ми їх просто не виділяємо, я вам чесно кажу. Давайте закінчимо ті вулиці, які ми розпочали. Нема смисла включати. З державного бюджету нічого не планується нам ще з обласного? Так. Ну треба їхати тепер, я не знаю. Те, що ну що вони не виділяють бюджет? Так, не виділяють. Я буду їхати ще просити. От, ми потім порадимося. Якщо просити, то я хотів би просити кошти на вулицю 17 вересня, площу Чергову. Навіть не на Купака, не на Дорошенка, а хоча б якусь частину цієї вулиці капітально зробити. А бачила, там дуже ж на сайті щось виставили, що по вулиці, що Бушкіна вулицю знову включають. Це що, на районній сесії це вирішувалось питання чи де? Я бачу, що він там включив себе. Суть у нас субвенція така. Тут мільйона немає. Бо немає субвенції. 400, 600. Класно, як 175. Це копійки. Але субвенція в нас же ще йде і на експлуатацію доріг. То ви не розділяли їх? Ні, а ми не розділяли. На поточні. Розділили. Ну, в минулому році було трохи більше. Ми на дорогі мали своїх 1 100 000 і 1 105 000 субвенцій. Ну, а як заява керівників наших, що цей рік буде рік до рік і так далі, і так далі? Ні, то ж була заява, говорили, що цей рік будуть не тільки дороги будуть будувати. Місник на сесії розказував, що я зробив, і я ще маю доробити. І розказував і за садочки, і розказував за це, але за дороги щось я не чула, щоб він говорив. Ні? Колісник. Чого говорив за дороги? На сесії. Значить, по міських дорогах даєте добро, пускає на сесію. А що нам залишається?